У Житомирі стартували другі змагання, присвячені пам'яті найтитулованішого веслувальника області Сергія Ліміновича. Повеслувати на човнах-драконах по річці Тетерів з'їхалося близько 300 спортсменів з 8 міст України. В очікуванні свого запливу команди придивляються до човнів-драконів та роблять розминку. Пан Юрій ділиться, регата пам'яті Сергія Ліміновича для нього не просто змагання, адже останній був для нього прикладом спортсмена-веслувальника, який підкорив драгонбот. Сергій Зиновович Лімінович – це видатний спортсмен Житомирщини, один з найкращих веслувальників і в Україні, в тому числі. Я пам'ятаю слова свого тренера. Він завжди ставив приклад техніку веслування Сергія Зиновича. Коли ми зустрічалися на воді, він завжди акцентував увагу на те, щоб ми брали найкращі ці технічні моменти, спостерігали за тим, як працює з веслом Сергій Зиновович Лімінович, і намагалися також точно так само чіплятися за воду, просувати лодку, давати човну викатувати. І от я пам'ятаю, Сергій Зиновович Лімінович був для нас прикладом. На човнах-драконах веслують не лише професіонали, а й аматори. На думку президента Федерації з веслування на драгонботах пана Валерія, це іще раз доводить, що у цьому виді спорту кожен може знайти себе. Любой человек может без должной подготовки прийти, сесть, попробовать и понять, что вот он столько лет не занимался спортом, а теперь он может и готов отдать этому виду спорта какую-то часть времени. Прийти на воду, оттолкнуться от отрицательных эмоций, здесь их оставить и прийти там домой. Плюс здоровье нации, плюс народ на свежем воздухе находится. Мы отрываем детей от компьютеров. Хочу отметить, что соревнования в этом году проходят на более высоком уровне, чем в предыдущие. Но ребятам все равно есть к чему стремиться, потому что идеально провести нельзя. Все равно есть какие-то мелочи, шероховатости. З-поміж драгонботів бачимо веслувальників на спортивних дошках, які поки не впевнено, але опановують своєрідне ноу-хау. Тут є дошки з веслом, ба навіть з вітрилом, а виготовляли їх ніде інде, а у Житомирі – на підприємстві «Євроголд». Головний технолог виробництва Олексій запевняє, зроблені вони за унікальною технологією. Доски на самом деле производятся по инновационной технологии, используются композитные материалы, сэндвич-конструкция. Доска сама имеет пустотелую конструкцию. Единственное в мире вот производство, я бы сказал, именно по такой конструкции, в отличие от пенопластовых досок, которые делает весь мир. С июня планируется организация базы спортивных видов спорта. Именно будет организовано, я думаю, не один десяток досок. Народ будет просто иметь возможность попробовать, потому что для всех это новое. А поки одні просто розважаються, спортсмени продовжують змагатися за кубки та звання кращої команди веслувальників регати пам'яті Сергія Ліміновича.